Вітаю, мене звати Роман Сов'як, це програма «Актуальне інтерв'ю». Моя гостя – начальниця головного управління пенсійного фонду у Закарпатській області Анастасія Пентик. Пані Анастасію, дякую, що прийшли, знайшли час. Питань до вас зараз дуже багато, тому що пенсійний фонд як абсорбує в себе дуже багато повноважень, і люди часто губляться. Ви зараз займаєтесь не тільки пенсіями, але і різними видами допомог, соцвиплатами і так далі. Чим конкретно займається зараз пенсійний фонд? Ну, як вже вам було підмітено, що дійсно пенсійний фонд сьогодні та структура, яка надає досить великий спектр послуг. Ну, в першу чергу, за нами функції залишилися, які були. Це призначення пенсії, перерахунок пенсії, виплата допомог на поховання. Крім того, відповідно до всіх постанов, які були Кабінетом міністрів прийняті, нам передані функції субсидій і пільг призначення. Угу. Так? З жовтня місяця йшло фінансування їх, а уже з грудня місяця і січня йде остаточне призначення пенсій, субсидій органів пенсійного фонду. Крім того, відповідно до закону, який був прийнятий, змін, ви знаєте, що йде, найвідніше, фонд соціального страхування, який в стадії вже ліквідації, виплата призначення лікарняних страхових виплат і так далі, так же само все передано пенсійному фонду. Чим це пов'язано? Для чого тоді передавати вам, якщо було як мінімум три структури, які займалися всіма цими речами? Ну, скажу так, оскільки орган пенсійного фонду, та система або ця структура, яка має, ну, я би так сказала, майже всю мережу даних, як працюючих, як пенсіонер і так далі. Тобто система реєстрації, яка у нас є, тобто або страхувальника РЗО, яким ми називаємо його, застраховані особи, де ми повністю маємо облік всіх людей. І тому набагато легше і, скажімо так, простіше зробити оці ну, нарахування. Так? Якщо взяти інше, то, ну, я би так трошки сказала, фаховий рівень спеціалістів, які працюють пенсійного фонду, завдячуючи керівництву Пенсійного фонду України, який фактично комп'ютеризував, або, скажімо так, цифровий формат, перевело дуже багато послуг. І в нас фактично з 19-го року відмінені всякі ну, бумажні варіанти паперові пенсійної справи. Так? Менше бюрократизації, так? Так. Людина приходить, скажімо, до Пенсійного фонду, приносячи весь свій пакет документів, наприклад, для призначення пенсії, трудову книжку, паспорт, код і так далі, там свідоцтво про одруження, якщо потрібно, про народження, дипломи. Ми все це скануємо. Спеціаліст, який заповняє цю анкету, дає людині тільки на підпис і повертає весь пакет документів. Автоматично весь пакет документів попадає в іншу область для опрацювання. Тобто ми своїм закарпатським пенсіонерам пенсії не призначаємо, перерахунки так само не здійснюємося. Для чого це зроблено? Дуже розумно. Того, щоб не було ніяких корупційних впливів. Крім того, значить, ця екстраторіальність дає можливість людині, незалежно, де вона проживає, де вона знаходиться, в будь-якій, скажімо, обласному центрі або в містах нашої України подати пакет документів. Живе у Рахові, подає в Ужгороді. Живе, наприклад, там в Мукачі, може бути в Одесі, в Києві, незалежно де. І фактично весь пакет документів попадає на опрацювання, кажу. А система працює так, що спеціаліст не знає, куди попадає на опрацювання, яку область. Тому що вони просто падають їй в комп'ютер, да, в програму. Опрацювала справу, наприклад, Херсонську. Тут же вона її відправляє на тributування далі. Попадає, наприклад, там Одеська справа. А вона працює в Мукачеві. Тобто, і це дає дійсно можливість, як то кажуть, більш, ну, я би сказала так, навіть фаховому рівню спеціалістів підняти свій, тому що пенсії ж бувають непрості. Так. Дуже велика різниця призначити, скажімо, чорнобильську пенсію чи просту пенсію колгоспника, да? Чи, скажімо, пенсію, ну, може бути, нардепа, там, науковця і тому подібне, чи державного службовця, тобто свої закони, які досить вимагають фахового рівня високого. І тому сам рівень фахівців повинен бути набагато краще. Окей, зрозуміло. От зараз на стадії ліквідації фонд соціального страхування, але у ваш штат розширився чи ні? Бо вам вже додалося роботи. Ну, скажу так, при передачі функцій від соцзахисту, соціального захисту, так, нам субсидії і пільг, все за рахунок нашої чисельності. Ні одна одиниця не була додана. Щодо фонду соціального страхування, нам довели 36 одиниць працюючих. Ну, при тому, що в цьому фонду працювало в три рази більше людей. Але я би сказала, що з цими функціями справляємося. Чому? Знову ж, цифровізація, де механізм нарахування лікарняних, подача заявок, вона збереглася, але настільки вона опрацьовується вчасно, тобто
Є лікарняна, як ми знаємо, що лікарні вже всі електронні. Ну, є випадки там паперового електронно, але це рідкісні випадки, де лікар виписує. Вони попадають на систему, вони буквально за 3 дні повинні бути опрацьовані. Угу. От сьогодні, наприклад, вони опрацювали, подали до 11 години кожного дня, має бути лікарня за попередні дні опрацьовані. Автоматично формується заявка, яка надсилається на Пенсійний фонд України, і на слідуючий день в кінці ці заявки про фінансування. Тобто, фактично, людина, якщо захворіла, за протягом 3 днів вона свій лікарняний не може отримати. Ну, а чи є проблеми зараз з виплатами? Слава Богу, їх немає і немає, не було навіть, що з пенсіями, що з перерахунками, що в субсидії виплата програм, що лікарняних нема проблем. Не було ні одного дня затримки виплати пенсії. Тобто навіть за період великої війни у нас пенсії платили стабільно. Скажу більше, що по лікарняних, я вам скажу, інколи бухгалтера телефонують, яка не вже там гроші вже прийшли. Ми ж знаємо, які були черги, так, десь, на жаль, до півроку очікували свої лікарні. Зараз у нас все працює дуже автоматично. І радує те, що платники розуміють, ну, видимо, певний контроль за тим, правильність нарахування лікарні і так далі, тому що є свої питання, є свої моменти, де ми виходимо на керівника, на бухгалтера, пояснюємо, що ви там завишили, наприклад, розрахунок у заробітній платні, тому що маючи знову ж персоніфікований облік, де бачимо доходи, так, угу, то вже нічого не скриєш. І система тебе не пропустить. Тому що ти бачиш, ти щось ти там бухгалтер, або він помилився, або може десь, ну, скоріше, більш помилки йдуть, де бухгалтер там помилився в розрахунку. Ми їм повертаємо, вони їх доопрацьовують, повертають і так далі. Тобто досить контрольована система йде нарахуванням. І ті фахівці, які до нас прийшли з захисту, в принципі, як, ну, скажімо так, вони задоволені. Вони не очікували, що в нас так можна автоматично, скажімо, і дуже скоро все опрацьовувати. Окей, я пропоную нашу розмову побудувати в кілька етапів. Розберемось спочатку з пенсіями. Зараз була індексація пенсій, але не всі люди отримали додатково грошей до своїх попередніх виплат. З чим це пов'язано? Ну, якщо читаючи всі постанови Кабінету міністрів, там було чітко прописано, що індексація йде від 100 гривень до 1500, тобто максимальний розмір пенсії. Але ті люди, які пенсія була призначена до 31 грудня 2020 року, тобто, або тим, які раніше призначені в 2021 року, індексація не проводиться. Їм йшла доплата тільки 100 гривень. Чому? Тому що середня заробітна платня, з якої їм призначалася пенсія, значно більше, ніж та, з якої сьогодні, чим ті люди, які вийшли раніше на пенсію. Тепер середня, з якої призначається пенсія зарплатні, 7409 гривень. Тобто, береться коефіцієнт 1,119, який індекс, і, значить, індекс його заробітної плати і індекс страхового стажу. Воно перемножується і виходить сума індексації. Є люди, які мали мінімальне, або, скажімо так, ну, при невеликому стажу роботу, роботи, так, пенсії, сам мінімальне – це 2093 гривні. Тобто, фактично, і вони ще придачі, що у них працюючі, їм індексація не проводиться. Якщо ти працюєш і отримаєш пенсію, індексації не буде? Ні-ні, чи це не для тільки всіх? При тих, які не мали стаж роботи, угу, які малесенька, і вони ще працюючі. Да? Тому що фактично в них складова, в них при повному стажу. Наприклад, чоловікові треба 35 років стажу, а в нього це 25-28. Призначаючи пенсію, його розмір пенсії може складати 1200-1100 гривень, але держава платить 2093. Тобто він отримує більше, ніж фактично мав би отримати. Чим мав отримати, так. Ну, крім того, збережено для тих пенсіонерів, які, наприклад, віком 65 і старше, так, є певні граничні суми, де при стажі, тоді потрібно було, скажімо, чоловікам 25, жінкам 20 років стажу, значить, там вже є певні суми, які контролі повинні платити. Тобто розмір пенсії не може там бути 2500, 3200, 320 і так далі. Категорія пенсіонерів повікова, яка розмір пенсії не може бути менше. Фактично, вся індексація, вона проводиться автоматизованим режимом. Тобто ми вручну майже нічого не робимо, якому розуміння робимо. Да? Пишеться програма, угу, на рівні держави, так, скажімо, Пенсійного фонду України, і вона, ця програма апробовується. Тобто ми її опрацьовуємо, бачимо, деякі є зауваження. Фактично, ці зауваження Київ прийме до уваги, вони доробляють цю програму. І тоді вже автоматичним режимом робиться цей перерахунок. Є випадки, щоб, скажімо, не попала пенсійна справа на індексацію. Ну, є певні, там вона могла бути спеціалістом в роботі і так далі, тобто вона не попала в цю індексацію. Тоді ми в ручному режимі її опрацьовуємо. А це одиничні випадки? Ну, це, скажімо так, якщо брати при нашій масовості, що у нас 99%, або точніше 98,8% пенсіонери отримали зараз індексацію, да, це на всього було 65 справ.
які попали в ручне опрацювання. Так? Я б сказала, це майже ніщо. А скільки нас, до речі, пенсіонерів? Зараз нас 254 тисячі, це із військовослужбовцями. Тобто, крім між 10,5 тисячі, в нас силові структури, яким так же саме в першу чергу проводилася індексація. Це на Закарпатті? Чверть так, мільйона? Так. Ну, я би сказала, що трошки, на жаль, зменшується кількість. У нас було 280 тисяч. Ну, тобто з підняттям пенсійного страхового стажу, необхідно для призначення пенсії, на жаль, контингент пенсіонерів падає. Тому що зараз потрібно чоловіка мати 30 років стажу, щоб мати право на пенсію. І жінкам. Пенсійний фонд – це завжди була така структура, як в яку скільки б відрахувань не давали з зарплат, бо ми всі платимо в пенсійний фонд, завжди не вистачало. Зараз тенденція та сама? На жаль, так. Да. Чому? Ну, ми знаємо, що вже з 2014 року фактично сплата до єдиного соціального внеску вже займається не ми, а фіскальна служба. Так, і контроль і так далі. Ну, в пологоці ми з ними співпрацюємо, але якщо взяти місячні виплати із суми, яка надходить, десь область себе забезпечує порядка на 54-60% власними коштами, так? Решта йде дотація, як ми знаємо, з державного бюджету для покриття всіх цих видатків. Але для того, щоб було, скажімо, щоб себе область забезпечити, треба, щоб заробітна платня була на 7 тисяч, скажімо, а хоча б 15-20 тисяч. Якщо брати в розрахунку, ну, на жаль, такої рівні заробітні плати. При тому, що збережуться пенсії на цьому рівні, на якому зараз є. Так. А в нас зазвичай росте все, тому я розумію, так. Скільки один працюючий отримує пенсіонер, якщо так говорити? Бо мені попадались цифри і двоє, і троє, і так далі. І ну, чи взагалі можна так порівнювати? Тут так само можна порівнювати, так само, я б сказала, картина невтішна. Тому що якщо раніше в нас в області, ну скажімо так, в тих добрих часах працюючих десь було порядка 350-400 тисяч, то зараз 180-200. Тобто працюючих менше, ніж пенсіонерів. Ну і, скажімо так, да, перекриває, скажімо так, дохідну частину пенсійного фонду, це зараз виплати військовослужбовцям. Тому що в них досить гарні виплати, і вони зараз є платниками ЄСВ. І оця сума, яка, кажу, дає можливості забезпечити в певній часі виплату. Наскільки в нас взагалі сумна ситуація із фінансуванням, з грошима під час війни, що змінювалося? І якщо змінювалося, то як? Ну, змінилося одне тільки це, що фактично, як саме система фінансування, вона залишилася. Одне те, що певні функції самого прямого фінансування перейшли на Пенсійний фонд України. Тобто ми, як область, вже, ну, не тільки ми Закарпатська, взагалі Україна, ми готуємо весь пакет документів, нарахування, виплати і так далі. Подається щомісячна заявка щоденна на Пенсійний фонд України, і Пенсійний фонд України напряму фінансує поштове відділення, пошту, і напряму фінансує банки. Воно в деякій мірі полегшило нам роботу, скажімо так. Ми ведемо тільки облік своєї частності виплати. Якщо це поштове відділення, то вони повинні нам щомісяця подавати після закінчення виплати. Виплата закінчує 25-го. Числа кожного місяця, до 28 повинна подати пакет документів, для того, щоб ми опрацювали не оплату, тобто тих людей, які по різних причинах могли не отримати пенсію, щоб на слідуючий місяць їх нарахувати. А по банках там трошки легше, тому що це лягають кошти прямо на рахунки пенсіонеру, і банки нам тільки повідомляють. Ми, верніше, банки повідомляємо тільки в тому випадку, якщо, наприклад, пенсіонер помер, нам прийшло на похоронку, ми тоді повідомляємо банки, що прошу зарахування зарахувати, але кошти нам повернути, тому що згідно законодавства, і ми працюємо так. Скажіть, будь ласка, чи хтось ще може отримати підвищення пенсії цього року? Тому що, в принципі, під час війни дуже багато виплат заморозили на одному і тому самому рівні. І чи буде взагалі якийсь перегляд пенсії? Ну, одне, що це передбачить, що в квітні ми зараз будемо проводити індексацію, працюючим пенсіонерам, перерахунки, які ми робимо кожного року, ну, в нас в області їх 54 тисячі працюючих. Ну, з них, я би сказала, може відсотків десь 60-70, які буде робити перерахунок. Чому? Тому що не кожному настав 2 роки стаж. Тобто, хтось минулого року мав, треба ще тільки рік працювати, треба наступний рік буде перерахунок і так далі. Цей перерахунок буде в автоматичному режимі так само проводитися, і вони вже отримують так само підвищення своєї пенсії вже у квітні або травні місяці.
І ще передбачено постановою Кабінету Міністрів – це індексація пенсій державних службовців. Це вперше, я скажу, ми проводимо індексацію державних службовців. Ну, у нас їх невелика чисельність тих державних службовців. А до того часу державні службовці? Не індексувалися ніколи. Зовсім? Так, так само, як і військові індексувалися. Але при цій тепер індексації, так, у нас, ну, не скажу зараз, кількість людей, де розмір пенсії страхової набагато більше, ніж пенсія державного службовця. І ми тих людей автоматично перевели прямо на пенсію по страхову, тому що розмір пенсії міг збільшитися і на 1,5, і на 2 тисячі. Скільки люди нам вдячні, тому що це так само робиться автоматичним режимом. На відслідково повідомляємо людей, що ваша пенсія проіндексована, і вона становить більше, ніж державного службовця. То ми вас ну, в разі, ну, якщо будуть якісь зміни в законодавстві, побачу, що буде прописано, так, якщо колись буде підняття пенсії державного службовця, вони за законом мають право повернутися на цю пенсію, якою вони були. Так що саме, наприклад, людина, яка досягла 60 років, а була інвалідом, так, маючи стаж роботи і так далі, працювала, але є наші люди, які на інвалідності не працюють, ми так само їх переводимо з пенсії по інвалідності на пенсію по віку. Тому що залишився, вона може отримати більше тому, грошей? Що, так, тому що більше розмір пенсії, залишившись того життя, я інвалідом. Тобто, ну, по обліку, як інвалід, на всі права має. Але розмір пенсії, тому, бо при перерахунку там застосовується житлова середня, якщо цей інвалід працював на дату настання пенсійного віку. У нас так склалися обставини після нападу Росії, що дуже багато людей переїхали сюди. Якраз перед пенсійного віку теж були, яким треба було подавати вже свої документи і так далі. Багато проблем було із тими людьми за цей рік війни, що ви не могли знайти документи, підтверджуючи, або, не знаю, там їм не вдалося отримати пенсії. Скажу так, радує те, що, як я вже сказала, з 19-го року у нас була ця екстрадиторіальність. І те, що, ну, де були, скажімо так, відповідальні керівники, де працювали люди, ці пенсіонери майбутні або теперішні вже, і вони мали засканомлені трудові книжки, вівся їх облік РЗО, да, на застраховані особи і так далі, фактично в тих людей майже проблем не було. Тому що прийшовши до нас, маючи по собі тільки паспорт, код ідентифікації особи, так, залишивши його базу, ми бачимо, що трудова книжка в нього є, персифікований облік, ми бачимо, що він працював. Якщо, наприклад, там був диплом чи щось донесе, чи військовий квиток, ми його досканували і пенсія призначалася. Незалежно, з якої він області приїхав, чи з Луганської, чи з Донецької, чи там з Херсонської області, воно екстраторіально у нас все проводиться. Разом з тим вони подають документи тут, та, чи в іншій області, але виплату отримують там, в якій, з якої області вони прийшли. І виплата їм зараховується на банківські установи, або в той період війни важкий, скажімо, 22-й рік, тоді також пошта мала можливість по відомостях, це був дійсно дуже складно, але дуже розумно була придумана система, як тим людям довести, здійснити виплати, тому що формувалася їм відомість, і фактично пошта, ну, скажімо так, на півбанківської установі стала, як на по тих відомостях вона здійснює виплати. А якщо що пенсіонера не можна було, ну, різні були обставини, так, була окупована територія, то їх кошти зберігалися на рахунках банку, відкривався спеціальний ощадний банку рахунок, і коли людина повертається, десь все, вона має можливість ці кошти в себе з рахунку зняти. Тобто, фактично, якщо людина, пенсіонер, отримує пенсію, і вона зараз на окупованій території, то її гроші будуть в банку заморожені. Якщо так, так. І коли вона на вільно вийде, дай Бог, ми звільнимо ці окуповані території, її кошти там зберігаються, буде мати їх оплату отримати. Якщо людина змогла звідти перейти на територію підконтрольну Україну, то їй треба звернутися до... Обов'язково, так. І так, тоді її гроші ці розморозять. Так, так, ну. Зрозумів. Гаразд. Тоді ще таке пенсійне питання. Чи можуть люди, які виїхали за кордон, і от зараз набули якраз пенсійного віку, отримати цю пенсію в Україні, якщо мають на неї право? Мають право отримувати, і навіть якщо настає пенсійний вік, наш працюючий програма, наш портал пенсійного фонду, електронний ключ, дає можливість, ну, в період війни він був, правду кажучи, закритий, тому що, ну, не було реально технічної можливості, зараз він відновлений. Людина так же сама має право засканувати весь пакет документів, подати нам і так далі, і відповідно ми нарахування здійснюємо. Так же саме, якщо вона отримала пенсію на банківських установах, фактично, ми нарахування проводимо, маючи карточку будь-якого щодного банку, вона за кордоном її отримує. Тобто, фактично, онлайн можна піти рахунок і онлайн так, отримати так, пенсію? Так, так, все без проблем.
Розумію. Тобто я просто питаю, чому, що таким людям, які виїхали за кордон, все одно держава платить пенсії. Тобто, ну, ми ж знаємо, що це ж вони були як біженці, так? Тобто так. Фактично держава в той час, ну, є зараз певні трошки зміни, так далі, це вже по нових пенсіонерах і тому подібне, де ми там допрацьовуються, але проблем з виплатою нема. А чи платить українська держава пенсії людям, які весь час працювали за кордоном, там років 10-15, офіційно платили податки, але там, припустимо, там в Чехії, Словаччині, Угорщині чи будь-якій іншій країні, а на пенсію переїхали в Україну, ну, умовно? Платить. Значить, ті держави, як ви вже назвали, Чехія, Словаччина, так? Португалія, Польща, з якими заключені угоди? За страховий стаж, який вони набули в тих країнах, платить ця держава. За страховий стаж, який набули в Україні, платить Україна. Пропорційно, так? Ну, особливо це багато у нас на Закарпатті, це чеські, словацькі, хто працював. Ну, Львівщина, ну, Польща, Португалія, так далі, Болгарія. Люди, які приїхали до нас, вони фактично їм відправляють на їхні рахунки, відкриваючи в банках, ну, в еквіваленті до гривні, так, там, якщо вони які там євро чи де. А українську пенсію отримують так же само свою у нас в Україні. Тільки поїхали в Словаки чи в Чехах, так же само ми ці кошти переправляємо їм. Зрозуміло. Тобто людина в будь-якому випадку може отримати так. Цю пенсію. Інший блок важливий, яким ви зараз займаєтесь, це субсидії. Це вам так теж в спадок передали. Як зараз нараховуються субсидії і чи нараховуються? Чи ви займаєтеся лише розрахунками, чи ви вже й приймаєте документи? Значить, як ми знаємо, що субсидія починається, розрахунок субсидії проводиться ще вже у вересні місяці, так? Це все робили органи соціального захисту населення, передавши нам тільки пакет документів і передавши нам базу. Угу. Так, і нарахування відомостей вже ми всі здійснювали ми по тих матеріалах, які були прийняті з захистом. За січня місяць з передачі вже описано кабіну, що ми вже повинні приймати, нам фактично прийнято порядку біля 5 000 пільг і субсидій. Уже тим, які ще не встигли подати в соцзахист. Ну, і ми знаємо, що субсидія закінчується зараз до 1 квітня, а там вже піде літня, як ми називаємо, з 1 квітня нарахування і тому подібне. Виплата так само нарахування робиться по тих документах, які не було, а ті, що ми призначали, по тих, що ми. Ну, я би сказала, трошки є питання, це у постачальниках. Тому що ми ж розуміємо, що це водоканал, значить, обленерго, гази, ці АВ, мусор. Тобто кожна, ну, скажу, якщо водоканали, кожне місто, кожен водоканал має свої тарифи. Угу. Якщо обленерго тариф один, це дуже добре, да? Якщо Закарпатгаз там, чи скажу, Нафтогаз України має теж один тариф, це легше. А от вивоз сміття, водоканали, але ми з ними співпрацюємо і відкриті кабінети, де вони нам в ті кабінети, скажімо так, тарифи заносять, так, установа, і ми по них тоді автоматичним режимом десь робимо розрахунки. Ну, не скажу так, що все дуже гладко зараз, да, тому що це зрозуміти, що це нова програма, по якій і вона допрацьовується для того, щоб зменшити потік подання нам людиною різних квитанцій, ну, скажімо так, листочки, так, щоб ми могли автоматично все затягнути. Да, ОСББ, хто там має так. Ну, трошки важко, тому що треба тим організаціям так само десь технічно себе підкріпити, мати програми, працювати і навчити людей, які повинні з нами співпрацювати в такому розділі. Але ми проводимо з ними семінари, навчання, вчимо, показуємо, ну і вчимося разом з ними. Є в нас, вже при передачі баз даних, так, певні питання, де ми зараз ці бази доопрацьовуємо, ще раз їх перепровіряємо. То, хто випав, є такі, які випали, були субсидії по різних причинах, так. Може, буде некоректно занесений код, некоректно запитати фамілія і так далі. А якщо щось некоректно, ментальна база не приймає. Якщо якісь помилки соцзахисту були, значить, може, воно проходить, у нас це не пройде. І люди мої спеціалісти сидять, вивіряють, вичищають. У нас багато людей отримує субсидії на Закарпатті? 45 000, які ми сьогодні платили, так. 45 000? Так, і десь біля 27 000 – це пільговики. Угу. Це ті, які діючі. Ну, але крім того, це ж зараз у нас соцзахисту проходить ще передача справ. Крім того, ми забираємо ці діючі субсидії справи, ну і порядка десь біля 200 000 – це ті, які 5 років назад були призначені. А ну, ці справи – це електронний варіант? Чи ні, це бумажно. Це від соцзахисту бумажний варіант. А в нас на все електронному варіанті. На все електронному варіанті.
Тобто там ще не було цифровізації такої? Та стільки ні, як у нас. Де ви це все зберігаєте? Це ж величезна кількість документів. На жаль, є питання, але шукає можливості. Це архів якийсь треба зробити. Ну, по районах у нас є свої власні приміщення, так? Там вже збираються наші пенсійні справи. Фактично до 19-го року це ж у нас є спорядка, це 260 тисяч пенсіонерів. Да? Це ще, крім того, ми ж померших 75 років зберігаємо справи померших пенсіонерів. Ну, передбачено все робимо. Крім того, як я вже казала, що в нас всі, ну, скажімо, діючі пенсійні справи, які були до 19-го року призначені, ми всіх переводили цифровий варіант, електронний вид. У нас працює ретроконверсія, порядка вже 208 тисяч, ми вже їх всіх оцифрували. І фактично, кожен документ? Так, кожен листочок діючої пенсійної справи, так, ми переводили електронний варіант. Сканується, все формується, обрізається і так далі. І воно буде на зберігання, як на центральному рівні Пенсійного фонду України, так у нас в базах. Тобто, воно полегшує в тому, що вона звертається, скільки попередні. Ми заходимо, бачимо її оцифровану пенсійну справу, бачимо неї все. Слава Богу, що досить якісна у нас техніка, як і сканери, так скажемо, і програми, що ми можемо, навіть якщо, скажімо, сконується там трудову книжку чи якусь, то інколи навіть ну, живий екземпляр настільки якісно видно, як ми бачимо на сканері, чи це не підробка, чи це в реалі та печать правильно покладена, або ще якісь інші помарки. Сайт Пенсійного фонду, і там є особистий кабінет, будь-хто може зайти, так, подивитися свої справи, внести документи і так далі. А чи може людина так само подати на отримання соціальної субсидії фактично? Так, може. Може вона подати пакет документів, так же само може весь. Ну там декларація, напевно, декларація подати пакет документів. І так само ми ж працюємо зараз і через Дію. І навіть пенсійні посвідчення, ви вже чули, так само через Дію вони вже ідентифікуються, якщо взяти. Ну, знову ж, це більш, скажімо так, доступно молодому поколінню, тому що пенсіонери може важче десь зайти технологічно в програмі, щоб сканувати. Але радує те, що постановлення Кабінету Міністрів передбачено, що приймання, як ми наголошуємо всім ЦНАПам, ОТГ нашим, так, що ваші при передачі функції пенсійного фонду нічого не змінилося. Ви як подавали люди у вас у СНАПах, так ви повинні приймати. Як подавали поки документи у громад, так і подають. Чого ви повинні людей ганяти, скажімо так, з району, так чи з села, їхати в пенсійний фонд, здавати документи. Ви так же саме працюєте, приймаєте. Так само у нас є з ними обмін. Вони нам сканують, ну, нам електронно проходить, ми опрацюємо ці всі їхні документи, які не прийняли в громадах, і відповідно призначаємо. Ви фактично зараз виконуєте роботу трьох установ, ну, умовно, так, я так кажу. А для мене, як користувача, щось сильно змінилося чи ні? Ні, нам нічого не змінилося. Людина просто подає пакети. Я думаю, змінилося в що? Пришвидшення опрацювання документів, можливості перепровірити, що у вас є. От як ми кажемо, ви зайшли в кабінет, ви бачите, що у вас по заробітній платі нарахування чи є. Ви можете свою пенсію бачити повністю от і до, коли ми пенсійну справу засканує. Весь пакет пенсійний фонд опрацював, всі довідки опрацював, всі ваші там затягнув і так далі. Маєте можливість перевірити так же саме в дальнішому це субсидії певне призначення. Над цим працюється. Тобто, полегшення людині, що є контроль за нами. І доступ до любого свого, от, наприклад, дуже багато, ви знаєте, коли ми почали цифрувати трудові книжки, я би дуже хотіла на це звернути увагу, і особливо кадровиків, що вони прискорили цей механізм, тому що стільки знаходиться помилок. І, на жаль, ми потім повертаємо людям, тому що не печать неправильно, та виправлення і так далі, не написаний наказ, кадровик не розписався, там, чи помилився в датах призначення і тому подібне. Організації вже немає. Чим підтвердити? Все, стаж випадає. А що тоді робити? На жаль, тут є питання. Тому ми говоримо, що якщо ми бачимо, поки ще діючі архіви, поки є, ну, скажімо, на архіві, ми будемо далі діючі, але поки ще є організація, то, будь ласка, кадровики, коли засканують, вони бачать ці проблеми, вони повинні нам повідомити, або людина сама йде на цю організацію, бере довідку, де підтверджується, що да, вона дійсно працювала з ПО і там наказ такий-то номер дата і завіряє, так? Для того, і ця довідка досканується до його трудової книжки, і вона фактично рахується, ну, як та, яка працювала. Тобто підтверджується її стаж роботи. А чи були у вас випадки, коли люди через суд відновлювали такі документи? Є випадки такі, є випадки через суд, тому що, наприклад, ми навіть, ну, скажімо так, жаліємо тих людей, тому що це халатність керівника і халатність кадровика, який не прийняв запис. А бачу, що та дійсно вона працювала.
Так що в таких випадках... Ну і це фактично єдиний шлях тоді лишається законом. Так, тільки підтвердження тут. Особливо є питання, наприклад, трудових книжок. Коли рік народження поклали, число і дату – ні. А вона ж вимагає, тому що однофамільців досить багато. Тобто ми не можемо підтвердити, чи це ваша трудова книжка, чи вона інша. Або, наприклад, жінка вийшла заміж, змінила прізвище, так? Трудова книжка була на дівочій фамілії, перейшла вже паспорт, все на чоловіка фамілію. А трудову книжку нам подає на дівочу. Ну, як доказати, що це її трудова книжка? Ну, так. Тоді придеться в суд, що це дійсно є її трудова книжка. І суд тоді встановлює, і вам так, цього документу так. Достатньо. А кадровик повинен був в той момент, коли вона поміняла прізвище своє, да? Вона ж міняє по місцю роботи, вже заробітна плата міняється, да? Вона ж довідка дає, наприклад, на чоловічу фамілію. Повинна бути згідно з запису, запис зробити, там, свідоцтво про одруження і так далі, печать, підпис кадровика і все, і немає проблем. Ну, але зараз цим буде трішки простіше, тому що все в електронному Зараз так, вигляді. І нам, моєму поколінню, вже не треба за це переживати фактично. Ви знаєте, я бачу таке майбутнє, скажімо чесно, що маючи ці всі бази даних, нажимо три кнопки, і пенсія буде призначена. Вірте мені, воно буде те. Тому що коли починали ми персоніфікацію в 98-му далекому році, це настільки у нас було складно, страшно, що це воно буде. Зараз ми без неї не являємо роботу. Тому що дійсно автоматично зразу ти бачиш стаж роботи, пільга, вислуга і так далі. Тобто все воно відображається. Заробітна плата, помісячні все буквально. Так само трудову книжку є вона. От у вас зараз все засканувано. Диплом, якщо це та реформа навчання була до 2000 року, 4-го року, так? Все засканувано. Приходьте до нас. Ми переглянули. І все. 10 днів пенсія призначена. Окей. До моєї пенсії ще далеко, але тим не менше такі зміни мене позитивно радують. Дуже вам дякую за те, що знайшли час. Розказали про важливий аспект життя будь-якої людини, і я думаю, що кожен пенсіонер хотів би, щоб його пенсія була достойною, вистачала на життя, але, наголошую, для цього треба багато працювати. Так? Стаж і заробітня платня. Все буде у нас добре. Дякую. Нагадую, всі наші програми ви можете побачити на офіційній сторінці у Facebook, а також на нашому YouTube-каналі. Пишіть нам про свої проблеми, а ми запросимо компетентних гостей і спробуємо дати на них відповіді. Дякую, на все добре. Слава Україні!